Як часто ви буваєте у театрі? А за його лаштунками? Привіт! Я Любов Білобрам і разом із Гастролією сьогодні ми заглянемо у гримерки, де народжуються справжні історії кохання для дорослих. Ця вистава стала такою цікавою, бо тут дуже гарний колектив. Це дуже важливо. І дуже рідко так складається життя, щоб тобі от всі були такі цікаві, що ти навіть за кулісами не втрачаєш час, ніде не ходиш, а ти сидиш і дивишся партнерів. Про таке наша українська сцена поки що не наважується ставити. Так. А ми намагаємося це вже робити общедоступним. Такого роду гумор, він до цього часу, мені здається, був такий в кишенях, та? А тут нарешті він на поверхні. Мені пощастило, тому що це антреприза, і мені пощастило з командою, з акторами, біля яких ти, з одного боку, ти почуваєшся невпевнено, з іншого боку, ти розумієш, що провальним спектакль точно не буде, бо вони його витягнуть. Це мій перший досвід на сцені, і я хвилююся. Режисеру В'ячеславу Жилі вдалося не лише зібрати топових акторів українського театру, але й влаштувати дебют для Валерія Харчишина та Гаріка Корогородського. Я відчутті, що у нас повний зал, що у нас весела комедія. І дуже хочеться подарувати гарний настрій, який є зараз у мене, найкращому глядачу у світі – це львівському глядачу. Старі збоченці, вони повсюди, зокрема і в нашій виставі, тому це ще один аргумент. Приходьте. Хочу сказати львів'янам, що я вас дуже всіх люблю, я обожнюю Львів. Такі театральне місто і такі театральні люблячі, як львів'яни, я таких не знаю. І дуже такі, які мають смак і знають, що таке театр. Страшенно цікаво ж, як Львів нас прийме. З Люсією Смородіною. Дві істоти влюблені. Ну, подивимося. Ходіть на вистави на українські спектаклі. Це модно, весело і зручно. І недорого. Тож насолоджуйтесь сучасним театром, концертами та фестивалями, бо далі ще цікавіше разом із Гастролією. Па-па!